Щоб впізнати цього красеня, вам не потрібно дивитися на його обличчя. Вистачить просто залізти під стіл під час будь-якої зустрічі високопосадовців країн світу, де присутня Канада, та подивитися на шкарпетки. Джастін Трюдо – прем'єр-міністр Канади та диктатор шкарпетної моди у світі. Він – новатор політичного світу, свіжі погляди та суцільна відкритість. Трюдо увірвався у політичний світ так само яскраво, як і його шкарпетки. Втім, мало хто здогадується, як важко було молодому Джастіну вибудувати власне ім'я і виходити з тіні відомої родини. Джастін не просто прем'єр, він, можна сказати, наступник цього звання. Його татко П'єр Трюдо – батько сучасної Канади, а конкретніше прем'єр-міністр Канади з 68 по 1979 рік. Всі дивилися на малого Джастіна і пророкували йому велику політичну кар'єру. А Річард Ніксон, 37-й президент Сполучених Штатів Америки, і взагалі наврочив йому майбутнє. На одному зі свят Ніксон був запрошеним почесним гостем в родину Трюдо. Хоч сам не дуже любив Трюдо-старшого. І коли прийшла черга Ніксона проголошувати тост, той видає: «Давайте вип'ємо за майбутнього прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо». Так 15 років Джастіну і розказали його майбутнє. Усі бачили в Трюдо меншому політика, окрім самого Трюдо. Джастін не хотів бути політиком. Він не хотів, щоб за нього вирішували його майбутнє. Але сам він не дуже розумів, ким хоче бути. Трюдо закінчив коледж, отримав диплом з англійської літератури, далі педагогіка, потім викладання, дослідження у вільний час, вивчення інженерної справи, географія, а потім взагалі робота на радіо. Джастін, здається, намагався спробувати все, аби зрозуміти, де ж його місце. За цим всім шаленим життям Джастін втрачає батька. П'єр Трюдо помирає. І саме в цей час настає переломний момент в житті Джастіна. На похоронах батька Трюдо виступає з яскравою промовою перед не лише великими політиками світу, а перед усією Канадою. Промова була надихаюча та сповнена любов'ю до батька. Виступ Джастіна настільки вразив народ, відкритість та чуттєвість так сподобалися канадцям, що Трюдо-молодший одразу стає улюбленцем народу. І після багатьох років пошуків себе Джастін таки задумується над кар'єрою політика. Спочатку Палата общин Квебеку, потім лідер ліберальної партії, далі Трюдо – прем'єр-міністр. Усі, хто говорив, що Джастіну судилося стати політиком, були праві. Але дивне відчуття того, що всі обирають Джастіна лише через те, що бачать в ньому його батька, ніяк не залишало молодого прем'єра. Порівнянь не уникнути, та й і за спиною усі казали, що Джастін не його татко. Це не той політик, якого очікували побачити. Так і було. Джастін був іншим політиком, але таки політиком. Трюдо-молодший починає кардинальні зміни, аби вийти нарешті з тіні батька. Перше, що він робить і що одразу потрапляє в історію – гендерно збалансований кабінет міністрів. Порівну жінок та чоловіків. Багато хто з міністрів навіть є канадцями іноземного походження, в тому числі із України. Далі Джастін починає називати себе феміністом. Дозволяє канадцям в документах третю стать, не проти легалізації марихуани і повністю підтримує одностатеві шлюби. А ще на всі, навіть офіційні заходи, вдягає кольорові шкарпетки. Джастін Трюдо нарешті заслужив називатися не просто сином свого батька. Канада розгледіла нового, сміливого і люблячого свій народ політика на прізвище Трюдо. А його яскраві шкарпетки, гумор та відкритість доводять, що політик не значить суровий погляд та нудний костюм. На міжнародній арені Трюдо вчиняє мудро та є одним з найвідкритіших політиків. Зовсім скоро він став улюбленцем не лише Канади, але й світу. А громадяни інших країн почали мріяти про такого прем'єра у яскравих шкарпетках.